Спокійний вечір неділі в Ужгороді перервала жахливо дорожньо-транспортна пригода. Неподалік центру міста по вулиці Мукачівській водій марки BMW на шаленій швидкості, не впоравшись із керуванням, в'їжджає на припарковані біля дороги автомобілі. Як наслідок, три автівки зазнають механічних пошкоджень. Інцидент трапився близько 23-ї години вечора. На щастя, в такий час тут не досить людно, а тому обійшлося без жертв. Зупинила порушника тільки літня тераса одного із тамтешніх кафе. На щастя, в цей момент відвідувачів там не було. Хоча зі слів працівників, які відмовились говорити на камеру, дізнаємось, заклад ще працював, а тому ризик, що будуть людські жертви, був дуже високим. Порушник після скоєного зник з місця ДТП. Як повідомляють у патрульній поліції Ужгорода та Мукачева, наразі водія розшукують. Близько 22:30 екіпаж ужгородських патрульних отримав повідомлення про ДТП без потерпілих. Прибувши на місце події, патрульні виявили автівку, яка пошкодила три інші – це «Мерседес», «Вольво» та «БМВ». Однак водія на місці події не було, його не вдалося знайти, так він покинув місце події одразу після ДТП, залишивши і автівку, якою наніс матеріальні збитки іншим трьом авто, і сам зник. Незважаючи на масштаби ДТП, водію-порушнику загрожує адміністративна відповідальність, яка передбачає штраф. А також на розгляд суду покриттям завданих збитків потерпілим власникам автомобілів.